Навчання дітей у музичних і художніх школах міста з 1 вересня подорожчало. Наскільки саме і чому підвищили плату за навчання, дізнавалася Оксана Павлишин. У підпорядкуванні міського управління культури та мистецтв – одна художня та дві музичні школи. Бажаючих вчитися в мистецьких закладах Тернополя, за словами начальника управління культури та мистецтв міської ради Василя Кармазина, багато. На запитання, чому і наскільки підвищили батьківську плату за навчання, ми почули таке. Це не є причина, це є постанова Кабінету міністрів України, де директори мають самі право визначити саме вартість навчання, на скільки відсотків воно має бути підвищене. Якщо навіть в минулому, позаминулому році ставилося питання, що прирівняти повністю всю батьківську оплату десь приблизно по всій Україні до 300-500 гривень, це мала би бути катастрофа, напевне, взагалі по дошкільній науці. А так 15-10% це не є великі такі зміни, тому що причина в тому, що треба закупити, скажімо, нотні зошити, треба покращити матеріально-технічну базу, треба десь, можливо, тут це ж музичні інструменти. Енергоносії тут не входять, тут це оплачується. Так. Тут йде, можливо, частково доплата до зарплати викладачам з позашкільних навчальних закладів. Ну і, звичайно, таке інструмент ламається. Тріскають струни, ламаються смички, ламаються баяни, акордеони і так далі. Треба закуплювати, поновлювати матеріальну базу. Це воно так було постійно, і я думаю, що 10-5 гривень – це не буде дуже накладно для сім'ї. Чи звільнятимуться від оплати діти з багатодітних сімей, обдаровані діти, а також діти інвалідів, переможців республіканських конкурсів? Я знаю, така практика існує в інших областях. Чи наша область теж має цю практику? Ця практика існує вже, напевно, скільки працює музичні школи. Звільняються від батьківської плати в основному діти з багатодітних сімей, діти із малозабезпечених категорій сімей, діти-інваліди, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти батьків, які постраждали внаслідок Чорнобильської аварії, ну і, звичайно, зараз категорія дітей, батьки яких мають статус учасника бойових дій. Це вони звільняються повністю у 100%. Є категорія дітей, які звільняються на 50%. Це діти, які одиноких матерів, діти напівсироти, діти батьків-інвалідів, діти працівників навчальних закладів, ну і найбільше талановиті діти – це 2% від загальної кількості дітей, які навчаються в мистецьких навчальних закладах. Сподіваємося, що подорожчання оплати за навчання не вплине на бажання дітей навчатися прекрасному. Адже все минає, а музика та мистецтво – вічні.